про події на цю мить. Далі у новинах на ТВА. Віталій Півовар. Добрий вечір. Мирні мешканці потрапили під обстріл терористів біля Маріуполя. У результаті 7 загиблих і 15 травмованих. Про це повідомив мер міста Юрій Хотлубей. Терористи відкрили вогонь по блокпосту українських військових у селищі Сартани. Спершу стріляли з мінометів, а потім накрили градами. Один зі снарядів розірвався біля похоронної процесії. В районі Сартани спочатку бойовики поцілили в наші позиції з мінометів. Було зафіксовано кілька розривів мінометів, а потім близько 6 реактивних снарядів прилетіло з боку тих позицій, де знаходяться бойовики. Є руйнування серед сільхозбудівель, а також інших господарських приміщень, які пристосовані нашим підрозділам для виконання завдань. Від ранку бойовики обстрілювали українських військових близько 20 разів. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. Протягом дня терористи атакували і Донецький аеропорт, утім військові атаку відбили. Відстрілювалися бійці біля Дебальцевого та Жданівки на Донеччині і на позиціях біля річки Бахмутка у Луганській області. Там бої точилися одразу на двох блокпостах. Терористи підпалили українські БТР та бронемашину. Даних про жертв серед військових немає. Нового міністра оборони затвердив парламент. Ним став Степан Полторак. За проголосували 245 депутатів. Перед тим слово мав президент. Порошенко запевнив, що Полторак має високий авторитет, вагомий бойовий досвід і стратегічне бачення. Полтораку 49 років. До цього призначення він був командувачем Нацгвардії, ще раніше очолював внутрішні війська МВС. Степана Тимофійовича охарактеризував би таким чином. Людина з високим авторитетом, в тому числі і серед учасників АТО, великим бойовим досвідом і стратегічним баченням реформування оборонного сектору. Пригадую і рішучі дії Степана Тимофійовича, коли він разом із спецпідрозділом «Ягуар» очистив від проросійських сепаратистів приміщення Харківської обласної державної адміністрації. Я, Полторак Степан Тимофійович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові, зобов'язуюся додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет та незалежність України. Намаганням дискредитувати українське військо вважає президент похід нацгвардійців на Банкову. Про це глава держави заявив у Запоріжжі. Тим часом Генпрокуратура через акцію бійців уже порушила справу. Там нагадали, що за законом військові не мають права на пікети, демонстрації чи акції протесту. Зараз військова прокуратура з'ясовує, хто організував цю акцію. Нагадаю, напередодні бійці збунтувалися, втекли з бази у Нових Петрівцях і колоною рушили до адміністрації президента. Вимагали демобілізації. Кажуть, рік уже відслужили, але додому їх не відпускають. І сьогодні до бійців Нацгвардії у Новій Петрівці з'їздила омбудсмен Валерія Лутковська, і зараз вона гість нашої студії. Вечір добрий, пані Валерія. Скажіть, власне, як самі бійці коментують вчорашній свій похід? Ви знаєте, сьогодні я поспілкувалась більше з родичами бійців, з матерями, з дружинами і з керівництва цієї військової частини. Тому що, власне, бійці займалися тим, що писали рапорти на отримання відпусток, вони були зайняті. Крім того, сьогодні з ними вже працювали працівники Центрального апарату Національної гвардії. І я вирішила, що в даному випадку буде достатньо послухати позицію керівництва, позицію батьків, які так само вчора були на Банковій. Що вони казали? Що казало керівництво? Як так сталося? Думаю, що керівництво зробить свої власні висновки з того, що відбулося. А з родичами ми б говорили про те, що на сьогоднішній день законодавчі підстави. Почекайте, я по порядку просто. Як керівництво пояснило, як так сталося? Як вони допустили таку ситуацію? Керівництво мене запевнило в тому, що всім бійцям було доведено новели в законодавстві, які передбачають повністю наявність законодавчих підстав для того, щоб солдати строкової служби на сьогоднішній день продовжували свою службу і, відповідно, не вимагали демобілізації. Але вони пояснюють це тим, що на сьогоднішній день відсутня
чітка дата, до якої вони мали б служити. І, власне, по-людськи це можна зрозуміти. Тобто люди були призвані на строкову службу на один рік. Після того, згідно з законодавством, їх службу було продовжено ще на півроку, а потім, згідно з законодавством, було встановлено, що в особливий період, а зараз ми маємо військовий конфлікт на Донбасі, демобілізація не проводиться. І, відповідно, немає чітко встановленої дати, скільки ще служити цим солдатам на строковій службі. Ще 3 місяці, 3 роки, 9 місяців. Зрозумілості немає. Пані Валерії, ну чи не є це порушенням їхніх прав? З одного боку, ні. Тому що законодавство передбачає правові підстави для того, щоб вони продовжили свою службу. Інше питання – це питання правової визначеності, в тому числі і для цих солдатів, які були призвані на строкову службу. Чому поясню? Частина з них самостійно захотіли йти до армії. І вони вирішили, що вони хочуть служити. Для цього вони взяли академвідпустку, наприклад, в своїх вищих навчальних закладах на один рік, розраховуючи, що через рік служба в армії закінчиться, і вони зможуть повернутися до навчання. Але так сталося, що вже 1,5 року вони на навчання не повертаються. І от сьогодні ми говорили в тому числі і з батьками, і я буду звертатись в тому числі і до керівників деяких вищих навчальних закладів з проханням, з розумінням поставитись до цієї ситуації і скласти графік індивідуального навчання для цих бійців, для того, щоб вони просто не втратили можливість навчатись у вищих навчальних закладах. А скажіть, а чи відомо, хто був ініціатором цього походу на Банкову? Ви знаєте, питання ініціації всього решта – це питання до військової прокуратури, яка має розглянути це питання і має з'ясувати, хто був ініціатором, був це якийсь вплив ззовні, чи це було внутрішнє рішення бійців. Одне можу сказати, що з керівництвом ми сьогодні говорили, керівництво працює для того, щоб максимально знизити рівень конфлікту, який був, для того, щоб ситуація більше не повторювалась, по-перше. По-друге, для того, щоб бійці були в боєздатному стані. Зрозуміло, що на них також розраховує і український народ. Скажіть, що загрожує бійцям після цієї акції спротиву? Ну, це буде залежати від того, до яких висновків дійде військова прокуратура. Я вам зараз це не можу сказати, тому що це має бути порушена кримінальна справа, і внаслідок цього кримінального провадження мають бути висновки, чи є чиясь вина в тому, що відбулось вчора на вулиці Банкової. Але ви сказали, що вони сьогодні писали заяви на відпустку, так? Так, тобто їх таки відпустять? Так, прийнято рішення про те, що при цьому це стосується не тільки, власне, тої частини, яка знаходиться в Нових Петрівцях. Це стосується всіх бійців, які в Національній гвардії прослужили більше, ніж 1,5 року. Всі вони матимуть право на 10-денну відпустку. Таке рішення прийнято керівництвом Національної гвардії. Думаю, що рішення абсолютно правильне. 10-денна відпустка має знизити той рівень напруги, який, зрозуміло, що зріс у солдатів не тільки цієї частини. Тобто частково, по суті, вони свого домоглися, правильно? Тобто вчорашній похід на Банкову щось таки дав? Ну, тут не можна сказати, що шляхом цього незаконного мітингу вони щось домоглись. Ну, давайте погодимося з тим, що цей мітинг був, зрозуміло, що незаконним. Це чітко передбачено, що військовослужбовці не мають права на страйк і на такі мітинги. Тим більше в такій ситуації, в якій ми знаходимося зараз. А от на вашу думку тоді, а що вони мали робити? От як вони мали по закону поступити правильно? Ну, по закону поступити правильно – це досить простий вихід. Власне, те, що вони зробили вчора. Вчора батьки, так само, як і бійці, мали можливість зайти до адміністрації президента і передати своє звернення стосовно їх, ну, скажімо так, правової невизначеності, стосовно подальшої демобілізації. Але ж це було зроблено з великою кількістю людей, да, із приверненням величезної кількості уваги. Ну, почекайте секунду. Тобто, хто конкретно мав це зробити? Не всі, а яка частина бійців? Чи мали зробити їхні родичі? Ну, це могли зробити родичі. Це могли зробити бійці, хто заважає бійцю, який знаходиться в військовій частині, звернутися письмово до адміністрації президента з запитом стосовно того, коли конкретно буде демобілізація. Він отримує відповідь на запитання. Але ж цього не було зроблено. Але почекайте. Вирішили обрати інший шлях. Але пам'ятаєте, що були насправді акції протесту на Банковій, коли приходили родичі матерів військових в зоні АТО і просили просили ротації, і цього не ставалося, аж поки до вчорашнього моменту. Чому? Ні, так чекайте, це абсолютно інше поняття. Ротація і демобілізація – абсолютно різні поняття. Ні, насправді... В будь-якому випадку, я просто хочу пояснити, що є зрозумілий і правовий шлях.
який диктує і українська конституція, і закон про звернення громадян. Угу. Коли особа не задоволена певними діями, або хоче отримати роз'яснення стосовно певних дій, або хоче запропонувати якийсь порядок дій, вона може звернутись і отримати відповідну відповідь. І це велика помилка, коли нам кажуть там чиновники чи бюрократи про те, що відповідь буде протягом 30 днів. Не передбачає такого закон про звернення громадян. Тільки в особливих випадках, коли питання є вкрай складним і відповідно потребує більше часу для вивчення. В усіх решта випадках цей строк є значно більш коротким. Відповідно, особа звертається до відповідного органу без жодного пафосу, чи жодного мітингу, чи акції протесту. Вона звертається, вона отримує роз'яснення, вона розуміє, які дії вона має вживати в подальшому і чого їй чекати. Пані Валерія, який може бути подальший розвиток цієї ситуації? Чи не станеться таке, що знову ж таки будемо мати вже нових бійців, які знову ж таки підуть походом на адміністрацію президента? Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що бійці прекрасно розуміють, по-перше, те, що це є незаконним, раз, про те, що вони знаходяться під присягою, два, про те, що на сьогоднішній день є всі законодавчі підстави для того, щоб вони продовжували службу, навіть якщо це строкова служба, три. І більше того, я сподіваюся, що командирам військових частин вистачить поваги до цих бійців, для того, щоб переконати їх в тому, що в даному випадку це робити не потрібно. Є інші шляхи, як вирішити їх проблему. Дякую за ваші коментарі. Валерія Литковська, уповноважена з прав людини, говорили про вчорашній бунт бійців Нацгвардії. Запеклі сутички під Верховною Радою. Невідомі намагалися потрапити до будівлі парламенту. Їм протистояли посилені загони охорони. В сутичках постраждали 15 міліціонерів, у кількох із них серйозні травми. А почалося все з того, що депутати не схотіли визнати воїнів УПА національними героями. Голосування щодо цього питання провалювали аж 7 разів. Тоді у хід пішли каміння та вибухові пакети. Під Верховною Радою було гаряче. Будинок під скляним куполом зазнав атаки петард, димових шашок і навіть куль. А починалося усе з мирних вимог до народних депутатів – ухвалити закон про статус УПА – учасника бойових дій. Але народні обранці його не осилили, бракувало 20 голосів. Після цього натовп обурився. А опівдні до Верховної Ради прибула група невідомих у балаклавах із прапорами правого сектора. Вони почали кидати у бік міліції, що оточила парламент, димові шашки, петарди і коктейлі Молотова. Потім з натовпу пролунали постріли, що залишили отвори у вікнах Верховної Ради. Агресивні активісти влаштували сутички з правоохоронцями. Провокатори, озброєні палицями і камінням, почали жбурляти їх у силовиків. Зчинилася бійка. Підгрібають мільйони, а ви їх захищаєте, подумайте, охаменіться, за що ви їх захищаєте? Співорганізатори мітингу зі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відхрестилися від тих, хто порушував правопорядок. Якби ми контролювали кожного українця, очевидно, що все би діялося за сценарієм і в парламенті сиділи би тільки націоналісти. Але на превеликий жаль, сьогодні деякі люди є неконтрольованими, вони висловлюють максимум емоцій, можливо, недоречних. Але разом з тим я їх розумію, як українець. У правому секторі теж заявили, що не брали участі в акції. А на чутки, що серед нападників були молодики з братства Корчинського, лідер організації на своєму сайті запевнив – братство у повному складі у зоні АТО у добровольчому батальйоні. Правоохоронці затримали майже півсотні порушників і доправили у відділки міліції. Водночас постраждали 15 правоохоронців і 11 нацгвардійців. У них опіки, розбиті голови і переламані руки. Дісталося і журналістам. Якщо по пострадавшим говорити, то ми лично оказали допомогу 4 людям. Вот, в общем-то, ничего серьезного, сложного нет, в жизни ничего не угрожало, были ссадины. Фотографу, не знаю, как его зовут, камнем попало в голову, перебинтовали, отправили в скорую помощь. То же самое со стороны Нацгвардии, 2 человека точно пострадавших было, их тоже отправили в скорой помощи в центральный госпиталь. Радник глави МВС Антон Геращенко не виключає, що докласти руку до провокацій могли й російські спецслужби. Вадим Понька, Роман Клімчук, ТВА.
Утім, є і плідні рішення депутатів. Верховна Рада на коліна поставила хабарників і корупціонерів. Принаймні, кілька суттєвих кроків таки зробили. Зокрема, ухвалили пакет антикорупційних законів. Відтепер політичні партії мають звітувати не лише про доходи і витрати, але й про те, звідки у них ці гроші. А от за підкуп виборців тепер можна потрапити за грати. Ще одне важливе рішення – антикорупційне бюро. Його мета – ловити на гарячому чиновників-хабарників, міністрів, депутатів, суддів і працівників Генпрокуратури. Про чорний вівторок для корупціонерів розкаже Ксенія Веркалець. Верховна Рада поставила корупціонерів на коліна. Парламент ухвалив цілий пакет антикорупційних законів і затвердив антикорупційну стратегію на 3 роки. Засідання нардепи почали з нового закону про прокуратуру. Відомство позбавили загального нагляду. Ця функція – пережиток радянських часів. Нею прокуратуру наділив ще Сталін. Перед голосуванням заявив президент Петро Порошенко. Можливо, більше року говорили про необхідність прийняття закону про прокуратуру. На необхідності прийняття його наполягали велика кількість громадських організацій, Рада Європи. Мушу зробити те, до чого аж у 4 моїх попередників ніколи не доходили руки. Загального нагляду прокуратури в Україні більше не буде. Крапка. Проголосували і заборонили прокуратурі втручатися в цивільне життя, тиснути на громадян і бізнес. Цим законом починається реформування силового блоку України. За європейським зразком тішиться спікер Турчинов і не стримує емоцій. 316, рішення прийнято! Конституційною більшістю. Дякую, шановні колеги, дякую. Це дійсно мужній крок, який ми разом зробили. Прокуратура змінюється на очах у Генпрокурора. Відтепер на службу прокурорів відбиратимуть члени кваліфікаційної комісії. Вони і перевірять, і навчать кандидата. А ще порекомендують його Генпрокуророві. Відтак, вплив очільника відомства на кадрову політику буде мінімальний. Також запрацює Рада прокурорів. Там відбиратимуть керівників в обласні та районі прокуратури, роз'яснює Віталій Ярема. На вимоги цього закону у нас вже не буде районних прокуратур. Це будуть місцеві прокуратури, і територіально вони будуть розміщуватися на декількох районах. Це зроблено для того, щоб було мінімальний вплив з боку органів місцевого самоврядування на роботу прокуратур. За прокуратурою нардепи одну за одною відтинають голову гідрі корупції. Відтепер політичні партії мають звітувати не лише про доходи і витрати, але й про те, звідки і від кого взяли гроші. А от за підкуп виборців тепер можна загриміти за грати. Крім того, Рада створила антикорупційне бюро. Воно боротиметься з топ-чиновниками-хабарниками. Під прицілом міністри, депутати, судді і працівники Генпрокуратури. Чесна і прозора влада. Чесні прокурори і судді. І для того, щоб вони стали чесними, їх треба всіх вивести на світло. Тому цей закон дає можливість контролювати всіх чиновників, суддів і прокурорів. І цей закон є реальним кроком по боротьбі з корупцією в Україні. Документ уже пройшов перше читання. Напередодні засідання в законопроект внесли зміни. Пропонуються більш жорсткі кваліфікаційні вимоги до кандидатів на посаду директора бюро. Директор бюро повинен мати вищу юридичну освіту, 10 років стажу з роботи за фахом, 5 років досвіду на керівних посадах. В процедуру призначення директора вноситься елемент парламентського контролю. А саме, призначення директора відбувається за згодою Верховної Ради президентом України за поданням конкурсної комісії. У сесійній залі лунають овації, під стінами Ради сиплеться критика. Так, активісти комітету з протидії корупції твердять, внесені вночі зміни фактично знівелювали незалежність антикорупційного бюро від політиків. Місце у відомстві можуть зайняти старі кадри, претендентів не перевірятимуть на поліграфі, а зняти голову бюро можуть нардепи. Основною вимогою в цьому законопроєкті було, що люди, які там працюватимуть, не можуть займати посади в правоохоронних органах останні 5 років. Вони це викреслили. Тобто вони хочуть, щоб ті ж самі старі кадри йшли працювати в нове бюро, але й старі люди, які захищали корупційні схеми, ніколи не зможуть по-новому з ними боротися. Поки в сесійній залі новими законами воюють з корупцією, нардепів закладає вуха від вибухів на вулиці. У вікна летять вибухові пакети, тріщить скло. Сесійна зала порожніє, нардепи тікають з парламенту. Провокатори хочуть зірвати засідання. Утім, нардепи встигли ухвалити стратегічно важливий для країни пакет законів. Підсумовує спікер і закриває засідання. Утім, не прощається, планує зібрати парламент на позачергове засідання. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВАЙ.
Відтепер захисники вітчизни вітання прийматимуть не у лютому, а 14 жовтня. Саме на Покрову глава держави переніс День захисника вітчизни. Рішення має на меті вшанувати мужність борців за незалежність, каже президент. Він переконує, свято, яке було одним із найбільших для запорозьких козаків, стане таким і у календарі нової України. Заборонити комуністичну ідеологію вимагають учасники цьогорічного маршу слави. Праві сили пройшли від Майдану до Верховної Ради. Там до вимог додали іще одну – визнати ОУН-УПА воюючою стороною. Учасники маршу слави зібралися на Майдані Незалежності. Частина з них у сучасній військовій формі, дехто в історичній. Василь зі Львівщини одягнений як солдат Служби безпеки УПА. Каже, його мама була зв'язковою у повстанців, а він дотримується родинних традицій. Сьогодні якраз виходить, виповняється 72-га річниця створення дивізії УПА. І це за честь кожному патріоту, кожному націоналісту пройтися з маршем по вулицях Києва. Перш ніж рушити Хрещатиком, на Майдані виступає лідер Свободи. Він називає ще одну мету акції. Для нас, для патріотів, для українських націоналістів є надважливо, щоб сьогоднішній день, 14 жовтня, ми таке проголосували в парламенті закон про визнання боротьби організації українських націоналістів, Української повстанської армії боротьбою за державну незалежність України. Бандера – наш герой! Покрова – наше свято! Колона мітингувальників рушила до Верховної Ради. За акцією спостерігають більше сотні міліціонерів. За словами найстарших учасників ходи, вони брали участь у подібних заходах понад 20 років. За цей час було чимало провокацій, як з боку політичних опонентів, так і з боку влади. Однак попри ризик, завжди знаходилися ті, хто готові у такий спосіб відзначити свято Покрови. Дорогою активісти зупиняються, аби вшанувати загиблого під час Революції Гідності свободівця Сергія Дідича. На очі 82-річному вояку УПА навертають сльози. Що я відчуваю, тому що я сам такий був, я на грані смерті залишився, на грані. Тому що такий був час. Деякі учасники маршу слави ховають обличчя. Після свята вони вирушають у зону АТО. Перемога і наша справжня незалежність. Тож від незалежність ми тільки народжуються. Сергій Зленко, Сергій Наконечний, телеканал ТВАЙ. Річницю створення УПА відзначили також і в Івано-Франківську. Там парадом пройшли ветерани повстанської армії та бійці АТО. Разом із ними і майбутні вояки, студенти військової кафедри одного із вишів. Жителі міста кажуть символічно, що тепер пліч-о-пліч йдуть 80-річні воїни та молоді солдати, які через 70 років також захищають незалежність України. Не Бандера і не Шухевич, а прості бійці стали героями фільму про українську повстанську армію. Стрічку режисера Тараса Химича презентували до 72-ї річниці створення УПА. Чиновники, науковці, курсанти і військові – ті вслухаються у спогади ветеранів з особливою увагою. Режисер Тарас Химич зізнається, коли 2012-го починав роботу над фільмом «Хроніки УПА», не міг уявити, що спогади колишніх партизанів стануть цінним досвідом для сучасних бійців. Німці арештували українських патріотів і всіх розстріляли. Багато таких людей мудрих розстрілювали. Тоді була створена юнацька ОУН. І я тоді там прийняв присягу в юнацькій сітці. О. Ну і після того пішов УПА, бо заарештували сестру, і я вже мусив йти під підпілля. Поза кліше, поза всіма всякими форматами, і вирішили концепцію, що мають бути самі люди, які розкажуть в хронологічному порядку цю історію. І ми абсолютно не проєктували то на якийсь час і на те, що сталося. Абсолютно. Це нас якби застало. Ми десь були далеко в горах, коли все почалося. В цьому фільмі ви не побачите жодного історика, який коментує і щось, якусь свою інтерпретацію нав'язує. Тобто є суто першоджерела – це люди, які пояснюють цю історію УПА, їхні мотивації, чому вони вступали в УПА. Для одних це була свідомісна, скажімо, позиція, патріотична позиція, для інших це було спосіб виживання. Наприклад, в цьому фільмі є один єврей, але ми на цьому не акцентуємо абсолютно увагу. Є моменти, скажімо так, люди, які втікали від репресій, німецьких, радянських, неважливо. Вони вбачали в цьому спосіб свого захисту.
В основі стрічки – розповіді понад сотні учасників і свідків подій 42-54 років. Для показу відібрали спогади 34 осіб – зв'язкових, сотників, медсестер, партизанів УПА, патріотів, готових віддати своє життя за вільну Україну. Історичні свідчення кіногероїв оживили працівники архіву СБУ. Глядачам фільму представили докази так званих злочинів проти радянської влади. Одразу по статті 54.10, це антирадянська агітація, можна було отримати від 10 до 15 років перебування у виправно-трудових таборах. Тобто це був шалений ризик, але ці люди були фактично лицарями духу. Сучасні науковці кажуть, історію УПА досі перекручує російська влада, так само, як і нинішні дії військових на сході України. Тож найважливіше, аби правду про українських патріотів знало всьому світі. Ті події, які відбуваються довкола, можливо, дуже нагадують те, що відбувалося в Західній Україні в 40-50-х роках, коли з одного боку ми маємо тих людей, які піднялися на боротьбу за незалежність, з другого боку маємо потужну пропагандистську машину, яка намагається їх зобразити як якихось фашистів, злочинців, ті, які борються проти власного народу. Через це, я думаю, зараз доволі сприятливий момент для того, щоб ті українці, які до того чи насторожено, чи навіть вороже ставилися до української повстанської армії, почали міняти своє ставлення в світлі того, що відбувається саме зараз. Щодо початку прокату фільму в кінотеатрах режисер пішов на суперечливий крок. Погодився викласти роботу для безкоштовного перегляду в інтернеті. На думку автора, за правду про нашу історію вже і так заплачено занадто високою ціною. Олена Опанасенко, Антон Деркач, Тевай. В Одесі спіймали бандитів, які 4 роки видавали себе за міліціонерів та викрадали людей. У банді 4 чоловіків. Вони перевдягалися у форму правоохоронців, викрадали бізнесменів, катували їх та відбирали їхнє майно. Під час обшуку працівники обозу вилучили арсенал зброї, ювелірні вироби та купу документів на право власності майном. Зараз затримані у слідчому ізоляторі. Переселенці з зони АТО втягнуті у земельну тяганину. На базі пансіонату «Джерело» у Пущі-Одиці, де проживають біженці, благодійний фонд «Духовне єднання» хоче створити центр для бійців АТО. Усі документи для цього начебто вже є, а людей зі Сходу розселять в інші місця. Переселенці їхати нікуди не збираються, а ситуацію називають рейдерством. З пансіонату «Джерело» біженців намагаються виселити уже вчетверте. Через це, кажуть, переселенці живуть як на пороховій бочці. Одним з винуватців своїх проблем люди називають представника фонду «Духовне єднання України» Олександра Золотухіна. Той хоче облаштувати на території пансіонату реабілітаційний центр для військових. У своєму фейсбуці пан Золотухін написав, що в пансіонаті живуть утриманці, котрі не хочуть працювати, а всі пропозиції щодо переселення в інше місце відкидають. Самі біженці переконують, конкретної альтернативи пансіонату у Пущі їм ніхто не пропонував. Приходили люди, говорили, тобто ми вам предложимо друге місце жительства, предлагаємо, щоб ви відсюди з'їхали. Що вам пропонували? Какое, де жити, куди приїхати? На той момент нічого не предлагали, просто говорили, ми вас розселимо, ми вас заселимо і все таке. Але нічого конкретного? Ні, нічого такого. За словами волонтерів, у Джерелі живуть близько 300 осіб. Переважна більшість – жінки з маленькими дітьми. Десь працювати зараз вони просто не можуть. Не по своїй волі, допустимо, зайнялись тут, або живемо тут, або це спеціально. Ну, от у мене на даний момент, у мене тут дочечка з двома дітками. Одному 2 годика, а другому місяць. От 11-го зрівнявся. У мене пенсія 940. Все, девочки, не могу ні квартиру нанять, нічого. От сьогодні вона їздила в соціальну защиту, щоб оформлять. Все, дівчонки. Так що це ж не тому, що ми цього хочемо, або ми домой не хочемо. Ми дуже домой хочемо і розуміємо, що і любимо нашу Україну. Чоловіків у пансіонаті небагато. Переважно вони охороняють територію. Ігор приїхав із зони АТО на кілька днів. Я з Айдара, воюємо в Айдарі. Вот здесь у меня переселенцы мать и как бы тоже там, ну, девушка. Это вот у нас я сам Занецкая, но мне вообще домой как бы вернуться тоже нет, ну, такого смысла. Вот. Я приезжаю сейчас в отпуск, кто-то приехал просто. И сейчас вот этих что тут происходит, я сам еще как бы не в курсе, но знаю, что хотят выселить людей. Звісно, це плохо. І дітей, тут дуже багато дітей, десь 120 чоловік. Отримати коментар пана Золотухіна нам поки не вдалося. Утім, відомо, що у середу на прес-конференції у пансіонаті він збирається оголосити про створення реабілітаційного центру. Вікторія Тищук, Віталій Колот, ТВАЙ. Ви дивитесь ТВАЙ, далі буде.